реве, гуде, негодонька. Негодоньки не боюся, а на мене пригодонька, та я нею не журюся. Гей, ви, грізні чорні хмари, я на вас збираю чари, чарівну добуду зброю і пісні свої узброю. Дощі ваші дрібненькі обернуться в перли дрібні, поломляться ясненькі блискавиці ваші срібні. Я ж пущу свою пригоду геть на тую бистру воду. Я розвію свою тугу тихим співом в темнім лугу. Реве, гуде, негодонька, негодоньки не боюся, а на мене пригодонька, та я нею не журюся.